переживаючи, що він депутат-мажоритарник, що це може псувати його якусь виборчу кампанію, яка вже почалася, так? Він не боїться. Він знає, що той округ, на якому він працює, у нього є комбінат Кулінічі, і він умовно там роздасть хліб. І ось ці всі гендерні упередження для його виборців не будуть настільки вагомі. І, чесно кажучи, те, що зараз в інтернеті всюди пройшло його слова, йому все одно, це для нього реклама. От. Він по Харкову мажоритарник. Тому я хочу сказати, що тут ще велика-велика проблема. Починати, можливо, так, регіональний рівень, я думаю, що за рівнем дискримінування та сексизмів, він там більше проблем, ніж зараз на державному рівні. Але все одно на центральному рівні ще теж багато проблем, з якими треба боротися, які треба усувати. І я думаю, що окремо треба і для державників проводити ось такі семінари паралельно. Тому буде більше результатів. Але я все-таки вірю в зміни, я все-таки вірю в позитив, вірю в силу громадянського суспільства, в його реакцію. Я вважаю, що кожен такий випадок не має залишатися осторонь. Ми всі зараз активні користувачі соціальних мереж, і настільки тут подіє навіть закони, навіть якщо зараз прийняті закони там, про дискримінацію, у нас вони є. Але вони не будуть діяти, доки суспільство не зрозуміє, що є добре і погане. А це просто виховні методи. Тому ми всі якраз маємо докласти своїх зусиль у цій справі. Дякую. Дякуємо велике. Так, власне кажучи, це такий ґрунтовний виступ. Тобто основний меседж в тому, що нам потрібно якби підвищувати інструменти відповідальності політичної, юридичної. І ще я ж хотіла сказати, що дуже важливо фінансування незалежних медіа, таких як Суспільне, наприклад, з державного бюджету, тому що та проблема, з якої я починала, що як незалежне медіа, які не залежать від олігархів, як їм залишатися на плаву? Бо процес виховання суспільства, він довго тривалий. Це навіть не 5 років. Доки ми будемо навчати суспільство, всі нормальні неопереджені медіа, вони просто умовно вийдуть з ринку. Не буде кому потім писати. Я, до речі, впевнена, що на цьому семінарі якраз таки тут зібралися ті, які неопереджені, але або принаймні хочуть такими бути. Бо мені щось здається, що газети, які або медіа, які використовують ось такі гендерні штучки, вони просто не прийдуть на цей семінар. Можливо, я помиляюся. А якщо прийдуть, то це гарно, що вони зміняться, покаються. Тому дуже важливо, щоб ось ці медіа мали шанси для виживання, щоб держава кожен рік якісь гранти проводила, дивилась незалежні рейтинги тих, які були максимально неопередженими, максимально етичними. Їм давала якісь, я не знаю, гранти для того, щоб вони виживали. Так. Власне кажучи, я як представник проєкту Європейського Союзу можу сказати, що розвиток Суспільного – це один з ключових моментів європейської інтеграції. В угоді про асоціацію України і ЄС чітко прописано, що в медіа ми повинні створити суспільного мовника, який буде розвиватися, який буде потужним, який матиме і фінансові, і якісь комунікаційні спроможності, та, щоб створювати такий незалежний і збалансований контент. Так, дякую велике Анні. Далі нас виступатиме Вікторія Єрмолаєва, головна редакторка сайту «Повага». Вікторія, розкажіть, будь ласка, про вашу платформу взагалі, які вона можливості надає представникам медіа, та, можливо, якісь успіхи та складнощі, з якими ви, чого ви досягли та з якими ви стикнулися за період вашої діяльності. Дякую дуже. Я, по-перше, хотіла сказати, пані Анно, дуже дякую за всі приклади, які ви навели. Хочу свій ще додати. А якось видання «Апостроф», таке онлайн, видання доволі відоме, насправді. Опублікувало жахливу, насправді, статтю про те, що Савченко надягла спідницю. І вони у своїй статті просто висміяли те, як виглядають її ноги.
Це було ганебно, і ми були обурені цією статтею, і я зателефонувала головному редактору Апострова, щоб надати йому слово, щоб він взагалі пояснив свою позицію, навіщо, для чого це робити. На що він мені сказав, до речі, дуже так, я не знаю, агресивно він на мене відреагував, сказав: «Дівочка, що ви розумієте, воно клікабельне». Ну і правда, що тут можна на це відповісти? З одного боку, він розуміє, що він принижує жінку, що він принижує депутатку, тому що він не розглядає її за професійні якості, а пише про її зовнішній вигляд. З іншого боку, йому на це просто начхати, тому що для нього це клікабельно. Таких прикладів насправді дуже-дуже багато. Ми на повазі намагаємося реагувати на подібні дуже скандальні виклики. Ми намагаємося моніторити засоби масової інформації на предмети сексизму, дискримінації і такого іншого. І щодо поваги, увага існує з 2013 року. Це кампанія проти сексизму, якої є сайт повага.org.ua, на якому я працюю редакторкою. Ми починали з того, що на нашому сайті було 200 переглядів на тиждень. Було дуже складно. Зараз у нас є до 10 тисяч переглядів на тиждень. Тобто ми зростаємо і ми бачимо більшу зацікавленість аудиторії в матеріалах, які ми публікуємо. Ми намагаємося не просто висвітлювати проблемні питання, ми намагаємося робити це в цікавій формі, тобто як статті на інших засобах масової інформації з картинками, прикладами. Так, це правозахисна журналістика, новий такий виток в українській журналістиці, який з'явився у 2014 році на тлі всіх подій в нашій країні. І зараз правозахисна журналістика набирає обертів. Є приклади, наприклад, сайт «Центр інформації про права людини», так, який робить подібні речі, але що стосується не тільки сексизму, а й взагалі всіх форм дискримінації. Ми зосереджені на сексизмі. Сексизм у медіа – це також те, про що говорила пані Анна. Хочу просто додати пару слів. Я коли спілкуюсь з журналістами, часто на тренінгах, на медіадиспутах, вони приходять і щиро в мене питають: «А що не так? Що не так, що я написав, що білявка очолила райдержадміністрацію?» Ну дійсно, давайте уявімо, що чоловік з білявим волоссям прийшов на цю посаду, і ви написали у своєму заголовку: «Білявий чоловік, блондин, очолив райдержадміністрацію». Ну, дійсно, це смішно, ви такого не напишете. Або ви напишете, що у ДТП, яке сталося в центрі міста, винен брюнет. Ну, дійсно, це також дуже смішно. Дискримінацію щодо жінок у такому контексті ми спостерігаємо завжди. Що стосується депутатів, це взагалі страшне. Коли депутатку оцінюють лише за зовнішнім виглядом, а не за її професійними здібностями, здобутками і таким іншим, це форма дискримінації, яка дуже є ганебною у 2018 році, в принципі. Хоча, хочу також навести один приклад. Я була в Штатах, у Чикаго, і там була українська діаспора, яка видає свій власний журнал. Коли мені дали його в руки, я просто, ну, я була дуже здивована, тому що я такого навіть в українських ЗМІ не бачила вже декілька років, а там щось було: справжня жінка має народжувати дітей там і тільки. І це все, що вона має робити. Жінка має вийти заміж, і ось 25 порад, як це зробити. Весь журнал, ну, тобто такого контексту. І я запитую головної редакторки, говорю: «А навіщо вам стільки сексизму?» Що вона мені відповідає: «Ну, тому що, ну як, ну, секс продається». Тобто людина навіть не розуміла, що таке сексизм і про що йдеться у цій розмові. Щодо взаємодії медіа, держави, громадянського суспільства, так називається наша панель, я хочу відзначити, що ми співпрацюємо з «Ефорією можливості»,
Ми співпрацюємо з Катериною Левченко, урядовою повноважною з питань гендерної політики. І я хотіла сказати, що пані Катерина дійсно є тією людиною, яка дуже сильно нас підтримує. І ми бачимо, як вона реагує на все, що відбувається. Іноді нам ми тільки публікуємо щось на сайті «Повага», про якийсь скандал, форму дискримінації чи щось інше. Катерина Левченко пише нам у Фейсбуці одразу. Я вже відреагувала, я вже написала звернення, от я вже заявила, от я вже завтра про це скажу Верховній Раді, таке інше. І тому пані Катерині дуже дякую, хочу сказати. І, наприклад, я наведу приклад, останній, пам'ятаєте, у Львові дівчині відмовили вступити навчальний заклад військовий, так, тому що вона жінка. І сказали, що вона не може жити у одному гуртожитку з чоловіками, і за цією ознакою їй відмовили у вступі у військове училище. Пані Катерина відреагувала, мені здається, за лічені якісь хвилини. Вона написала звернення у Міністерство оборони України щодо того, що це є формою дискримінації. Тоді насправді це все стало великим скандалом. Але що я хотіла ще сказати. На початку ми говорили про значення слів, так? Не з назви дискусії, а слова мають значення. Ми колись з пані Катериною Левченко також говорили це питання, наприклад, про значення слів не тільки у засобах масової інформації, а й у мультиках. Державне агентство України з питань кіно випустило цикл анімаційних фільмів «Пригоди Потигорошка та його друзів». Це такий український мультик, і, в принципі, він дуже якісний і гарний, але там є сцени, де один герой б'є іншу героїню по голові і говорить, що б'є, значить, любить і таке інше. Так, тобто, той випадок, коли ми пропагуємо домашнє насильство, і тоді дуже багато було дискусій щодо цієї теми. Закон України про кінематографію відзначає підстави відмови Держкіно щось реалізувати. Серед цих підстав є дії, які пропагують війну, насильство, жорстокість, фашизм, неофашизм і дуже багато ліквідацію незалежності України. І там насправді ось такий перелік, але нічого немає про домашнє насильство, про сексизм, дискримінацію жінок. Одне з питань, що цей закон, можливо, треба якось доробити і поліпшити. Це про приклади сексизму, які є у всіх сферах, насправді, нашого життя, навіть у тих мультиках, які дивляться наші діти. Про плюси. Кабміні перевірили закони на відповідність гендерній політиці, гендерну експертизу підручників також розробили, і скасували заборону на роботу жінкам більше ніж 450 професій. Це, звісно, великі перемоги, і тим ми пишаємося. І це все відбулося у цьому році. Є дуже багато прикладів реакції на сексистську рекламу. Бачимо також, що ця робота проводиться. Щодо мінусів, я хотіла відзначити недопрацювання. На мою думку, недопрацювання. Це все ж таки не ратифікація Стамбульської конвенції, а велика дуже проблема для України. Те, що у Верховній Раді боїться слово «гендер», також знаєте цю історію. І, наприклад, такі заходи, як і сьогодні, наприклад, у Комітеті Верховної Ради відбуваються, я просто вам процитую. Комітет Верховної Ради України з питань охорони здоров'я проведе засідання круглого столу на тему «Науково-медичні підходи до проблеми гендерної рівності». І серед запрошених народні депутати, представники адміністрації президента, Всеукраїнської ради церков, релігійних організацій, громадські організації, науковці і таке інше. І мета круглого столу – об'єднання зусиль влади і тра-та-та, а і мета – це сімейні цінності, як результат. Тобто, поки такі заходи проводяться, складно говорити про 100% взаємодію і розуміння органів влади, громадських активістів та журналістів щодо гендерного питання. І щодо ще недопрацювання, скажу про недостатню реакцію правоохоронних органів на дії праворадикальних організацій, які часто зривають феміністичні заходи в Україні.
Дякую велике. А скажіть, будь ласка, от на вашому сайті «Повага» ви самі моніторите всі ці проблеми? Чи люди до вас можуть звертатися з скаргами представників медіа? Яким чином цей інструмент моніторингу відбувається? Насправді у нас в «Повазі» дуже мало. У нас всього 4 людини. І ми намагаємося моніторити феміністичні спільноти, такі як «Фемінізм.UA» і такі ще на моменти. Але нам дуже багато пишуть дійсно наші читачки, слухачі звертаються до нас через Фейсбук, через електронну пошту, скидують нам приклади сексизму і дискримінації, на які ми намагаємося ось оперативно реагувати. Дякую велике. Успіхів вам у вашій діяльності. Далі наступною виступить Олександра Голуб, також організаторка нашої ініціативи «Медіа без упереджень» та співавторка порадника, який ми так само в межах цього проєкту розробили. Потім вам про нього розкажемо трошки детальніше. Олександра – голова Ліги захисту прав жінок «Гармонія рівних». Це громадська організація, яка насправді робить дуже багато прогресивних ініціатив. І Олександру, розкажи, можливо, хоча б трохи про те, що ви робите, про те, які у вас успіхи, які складнощі, і про взаємодію з органами державної влади, з міжнародними проектами. Ну, взагалі, поділися своїм досвідом. Дякую дуже. Рада вас сьогодні тут всіх вітати. Я знаю, що зараз дуже велика кількість заходів відбувається для медійщиків, тому я ще раз хочу вам подякувати, що ви завітали саме до нас, тому що в нас вже є дуже така велика конкуренція серед тих, хто хоче поділитися чимось цікавим і корисним. Я попрошу зараз включити презентацію мою, дати мені клікер. І поки скажу, власне, тут сьогодні в залі є з нами колеги з «Поваги». Є також в залі з нами пані Оксана Яраш, яка її організація здійснювала моніторинг регіональних медіа на предмет теж наявності сексизму, і ми про це зможемо поговорити в наступній дискусії. І так, це в нас наступний спікер, теж який заочно з нами буде. Я хочу сказати, власне, чим займаємось ми, тому що колеги зможуть самі про себе пізніше сказати. Так, ми здійснюємо проєкт «Україна без сексизму». Ключовий акцент в ньому ми приділяємо саме моніторингу реклами. І я хочу зосередитись якраз на тому, чому сексизм в рекламі – це негативне явище. І я хочу з вами про це поговорити, скажімо так, не говорити просто про якісь стандарти високі, а поговорити з вами про рекламу, про медіа як про бізнес. До речі, наш наступний спікер, якого ми вже трішки чули там в записі, Олексій Погорєл, він завжди говорить про те, що медіа мають бути в першу чергу бізнесом і приносити прибуток, так? Але цей бізнес має бути екологічним, тобто він все-таки має в собі вбирати, вміщувати якісь людські базові цінності, так? Тобто бути етичним, тому що вже ми сьогодні почули на початку нашої дискусії, що медіа, вони формують свідомість, вони доносять до суспільства цінності, є такими дійсно учителями, так, для суспільства, як потрібно себе поводити, як не потрібно, що є добре, що є погано. І, власне, про сексизм у рекламі. На моє глибоке переконання, сексизм в рекламі не продає. І я вам покажу декілька слайдів про те, що дискримінаційна реклама, вона завдає шкоду і бренду, і намірам ваших споживачів купувати у вас той чи інший продукт. І так, для початку, що існує зараз в діючому законодавстві? В Україні є закон про рекламу, стаття 8 якого прямо забороняє використовувати, вміщувати дискримінаційні твердження в рекламі. І тут мова йде про дискримінацію за різними ознаками. Ви бачите, можете подивитись і соціального майнового стану, і расової національної належності, освіти, політичних поглядів і серед іншого статі. Крім цього, в Україні діє стандарт недискримінаційної за ознакою статі реклами. Це документ, який розроблений був за участі індустріального гендерного комітету, тобто це самі маркетологи об'єднались для того, щоб напрацювати свій галузевий стандарт про те, якою має бути якісна реклама. І до розробки цього стандарту долучились
найбільші українські, можна так сказати, рекламні коаліції, вони зараз дуже активно його використовують. І коли саме споживачі скаржаться на дискримінаційну рекламу, його експертиза цієї реклами відбувається згідно стандарту цього недискримінаційної реклами. Трошки про відповідальність. Крім того, що використання і виготовлення сексистської реклами – це не етично, це може завдати певних збитків вашому бізнесу. Причому можна навіть сказати прямих абсолютно, тому що згідно діючого законодавства є низка контролюючих органів, які уповноважені накладати штрафи і зупиняти розповсюдження такої реклами, якщо вона дійсно визнана дискримінаційною. Мова йде про Держпродспоживслужбу, це головний орган контролюючий, який, власне, здійснює, можна так сказати, моніторинг, розглядає скарги так, на дискримінаційну рекламу. Другий – це Офіс уповноваженого з прав людини, який теж здійснює розгляд таких скарг. Потім також безпосередньо це саме індустріальний гендерний комітет, але більше не як державний орган, а як професійне об'єднання маркетологів. І також Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, якщо ми говоримо про рекламу на телебаченні або на радіо. І ці штрафи можуть бути, вони взагалі залежать від того, яка була вартість першочергова замовленої реклами, але з практики ми бачимо, що в основному ці штрафи зараз обмежуються до 2000 гривень, знову ж таки, через недосконале законодавство. Але в будь-якому випадку, навіть ці 2000 гривень, коли відкривається провадження, так, це вже ну, не той клопіт, який би хотіли, я думаю, мати представники медіа. Так, ви маєте творити контент, а не вирішувати юридичні питання і займати штрафами. Тобто, про що я хочу вам сказати? Що об'єктифікація, тобто прирівняння людини, жінки, чоловіка до певного об'єкта в рекламі, вона шкодить вашому бізнесу. В Сполучених Штатах було проведено велике масштабне дослідження в 2015 році. Опитали під час цього дослідження 3 тисячі споживачів реклами віком від 13 до 74 років, абсолютно різних. І цим споживачам показували рекламу брендів, і, причому намагались показувати рекламу одного того ж бренду, яка є з об'єктифікацією, тобто сексистську, і хорошу рекламу. І крім цього, ще це дослідження мало на меті побачити, тобто які взагалі ключові показники, що має робити реклама, вони узагальнили по результатам. Тобто перше, вона має створювати поінформованість про ваш продукт, потім має чітко комунікувати меседж, про що це ваша реклама. Наступне, має створити заклик до дії, потім має вплинути позитивно на репутацію бренду, і останнє, вона має сприйматись позитивно. І споживачі сказали про те, що універсальні три ознаки для хорошої реклами, яка така буде потужна, це перше, що вона буде допустима для будь-якого віку, друге, те, що вона не концентрується на окремих частинах тіла, і третє, це те, що її нормально і не соромно дивитись поруч з своїми батьками, дітьми, поруч з мамою чи сестрою. Ви зрозуміли, так, про що йде мова. І далі, ви можете побачити, один із, власне, критеріїв, які досліджувались, це як об'єктифікація вплине на зацікавленість певним товаром. Так, зараз я собі тут теж відкрию. От ви можете побачити, тобто опитували загальний, просто зріз населення жінок, міленіалів, тобто, як ми кажемо зараз, ті, хто народились після 2000-го, людей з дітьми. І тут ще цікава нам категорія дівчата-тінейджери. І ми можемо побачити, що оцей намір купити продукт, такий саме, коли була мова про дискримінаційну рекламу, він, ну, ми можемо побачити, зменшувався в загальному на 17%, серед жінок на 35%, серед споживачів, яких є діти до 18 років, 45%. Тобто ви бачите, що це реально ну, критичні показники. Тобто якщо у ваших споживачів падає бажання купити той продукт, який ви рекламуєте, тобто немає конверсії і немає відповідно прибутку. І наступний слайд теж на 28%. І ви можете побачити наступний слайд, це також опитали споживачів, як ця реклама впливає на сприйняття самого бренду, на репутацію. І ви можете побачити також, що дуже навіть більше, ніж на наміри купувати продукт. І якщо в загальному серед опитаних така реклама дискримінаційна, негативно вплинула на сприйняття бренду на 49%, так?
Серед міленіалів це 57%, серед батьків, в яких діти менше 18 років, 77%, підлітків 64%. Тобто це абсолютно не ті речі, які мала би робити реклама. І коли ми говоримо, що ми хочемо рекламу зробити для того, щоб підняти наші продажі, так, конвертувати їх в те, що потім до нас звернуться люди і придбають нас товар чи послугу, ми можемо дійти реально до висновку, що сексистська реклама вона не продає. І цьому є безліч досліджень. Ви можете подивитись, канадські рекламні асоціації теж проводили ці дослідження. Абсолютно все це є відкритому доступу. Так. І зараз я вам хочу ще сказати, що ми, власне, робимо з рекламою і яка в нас є взаємодія. В Україні, правда, багато є дискримінаційної реклами. Ми теж здійснюємо моніторинг. І моніторинг ми здійснюємо переважно за результатами тих звернень, які до нас надходять від користувачів мережі інтернет, від різних людей. І люди можуть нам надсилати ці скарги, ви бачите, через наш сайт. У нас є така кнопка «Поскаржитись на сексизм» на сайті. І, власне, нам людина може зафіксувати таку рекламу, визначити, де вона розташована, коли це було зроблено, знімок, так, і ми напишемо потім скаргу. І ми вже за рік, трошки, не більше року «Україна без сексизму» направили більше 500 скарг, і 30 реклам було оштрафовано. Тобто, ви розумієте, і це ми можемо сказати, що у нас 100 учасників кампанії, так, які долучились, і навіть не з усіх регіонів. Тобто, це не говорить про те, що це ще, скажімо так, фінальна цифра по Україні. Реклами дуже багато. І тому я вас теж закликаю долучатись до кампанії таких, як «Повага», така як «Україна без сексизму», ставати нашими, як ми кажемо, антисексистськими інспекторами. І в нас ще буде з вами час поспілкуватись детально про механізми роботи цих класних, цікавих громадських кампаній на другій частині нашої дискусії. І зараз я хочу вам показати відео. До речі, це теж от парадокс. Коли ми зробили підбірку реклами, це відео теж, власне, про рекламу зараз буде, і пішли з цією рекламою в один із ліцеїв київських, то директорка цього ліцею сказала: «Стоп, ви що будете це дітям показувати?» Та ми кажемо, а ну, в якому сенсі? Це є на вулиці кожен день. І вона подивилась отак дуже, знаєте, концентрована підбірка, вона каже: «Ні, це не можна дітям до 18 років показувати». І, власне, це відео ми коли пробували відкрити, воно теж 18+. Тобто, будьте готові. Заінтригували. Так, і, до речі, це відео підготовлене в рамках тої кампанії, яка, власне, і проводила дослідження Women Not an Object. Тобто це американська компанія. Зараз поки нас певні